сьогодні маємо можливість нагороджувати не масово, тому що це небезпечно, але певна вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масово. Дякую вам за службу, за ті цілі ворожі збиті, завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним, близьким. Ну, як командувач сказав, отримуємо задоволення зі знищення цілей. Бажаю вам більше тримати такого задоволення. Слава Україні! Героям слава! Від нашої 208-ї бригади на згадку от ружня приносить нам тільки смерть. 208-ї бригади пише, ті, хто перетворює смерть на металобрухт. Я б добавив, а далі ми металобрухт ділимо в життя. Всі вот ці елементи железні зроблені із русньовської ракети Х-3. Дозвольте вам на згадку. Дякую вам. Супер. Я думаю, да. Да, да. Я думаю.